Доброго вечора, шановні українці, Доброго вечора, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Іло Швець. Героїчну сумщину стирають кабами, а російські звірі стирають прикордоння, стирають українські прикордоння, стирають героїчну сумщину, яка прикриває всю Україну, стирають авіаційними керованими бомбами. Мене запитали вчора, що це за авіаційна керована бомба КАП. Це бомба, яку запускають приблизно за 20-30 кілометрів від е, лінії запуску. І ця бомба, отак іде, як планер, і падає точно куди заклали координати в цю бомбу, в те саме місце. Якось так я пояснив. Це планерна бомба, бомба планерного типу. Так я розумію. А от такими кабами. Росіяни стирають прикордонну Сумщину, і сіл люди там тікають, часто тікають з білими прапорами, щоб їх не добивали кабами по дорозі. І про це на превеликий жаль наша влада мовчить. І про це на превеликий жаль наші газети телебачення провладні журналісти мовчать. В прямому стрімі українські сокіряни, як кожен вечір о 19.00. 20.21.00 веду прямий стрім українські секіряни на Ютубі. Мене просять люди викласти відео про героїчну сумщину, яка стікає кров'ю і яку знищують расисти кабами. З вами український історик та журналіст Руслець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!